стимул. В мене було декілька варіантів, ким я хочу стати, коли виросту. Перше, це я мріяла бути ветеринаром, що в мене буде своя клініка, я буду рятувати тварин з вулиці. Потім якийсь час я мріяла бути художником. А потім, коли я вже була в школі, я мріяла бути маркетологом. Нетипова мрія для дитини, але теж був такий період. Але потім я почала більше дізнаватися про медицину, вона мене захопила, тому що це насправді дуже важка спеціальність. Я люблю виклики, які я ставлю сама перед собою, їх вирішувати. І це така трохи конкурентна спеціальність, так, коли ти завжди намагаєшся бути кращим, ніж сам ти позавчора і вчора. Коли я вступала до Одеського національного медичного університету, я мріяла бути хірургом якогось профілю, якого я ще не визначилась. Але саме на третьому курсі, коли я потрапила на кафедру пропедевтики педіатрії та почала знайомитися із такою галузю медицини, як педіатрія, вона мене закохала у себе. Віддача від пацієнтів педіатричних просто неймовірна, такої від дорослих ви ніколи не отримаєте. І, на щастя, більшість пацієнтів дуже швидко одужують при мінімальних наших втручаннях. Тому це дуже благодарна галузь медицини, і саме тому я обрала її для себе. Робота не може не впливати на власне особисте життя, тим паче, що в нас сім'я лікарів, мій чоловік також лікар, він лікар-хірург, наразі він служить у Збройних силах України, і тому деякі розмови за вечерею пов'язані з нашою роботою, від цього ніяк ти не дистанціюєшся повністю. Але все ж таки намагаємося говорити про сім'ю, коли ми з сім'єю, про роботу, коли ми на роботі. Дівчата, які навчаються в медичному університеті, їх можна помітити, мені здається, повсюди, так? Тому що вони завжди зосереджені, вони зібрані, вони чітко знають, чого хочуть. І мова в них трохи інша, ніж в інших людей. Одразу чутно, що вони багато читають наукової літератури, дуже багато медичних професійних слів проскакує, здавалося б, у звичайній розмові, так? І іноді, особливо з молодими лікарями і студентами, це грає злу шутку, тому що іноді, коли розмовляєш з пацієнтами, потрібно розмовляти більш простою мовою. А нам звичніше розмовляти науковими термінами, тому це теж та навичка, якій потрібно навчатися. Дівчата точно знають, чого хочуть, і на менше не будуть зголошуватися. Але мені здається, що хлопці гідні, які розуміють важливість професії, так, і з чим буде стикатися дівчина у майбутньому, будуть з розумінням ставитися до цього і будуть сприймати її в першу чергу як людину за її людські якості.